Як залучати гуманітарну допомогу, спілкувати з партнерами та презентувати свою організацію, безоплатно навчають у школі волонтерів, яка працює у Запоріжжі. Там запустили вже другий проєкт, котрий триватиме близько року. Відповідальний за програму навчань Юрій Білий каже, з учасниками школи охоплять 20 різних тем. Ми допомагаємо військовим збройним силам, нашій теробороні, нашим батальйонам тероборони. Збираємо кошти на якісь речі, харчові набори, на обмундирування. Допомагаємо медичним засобам. В житті все завжди є чому навчатися, новий круг спілкування, нові взаємодії, нові друзі, партнери, більше допомоги ми можемо оказати нашій армії, нашим внутрішньо переміщеним особам. Волонтери в минулому році в анкетах писали, що ми хочемо отримати в наступних навчаннях. І шляхом рейтингу ми визначили ці 20 основних тем. Топ-3 теми, які в нас будуть займати головний час. Да? Перше – це розвиток особистості. Це номер один. Майже у кожної анкети кожна людина писала, я хочу розвиватися, я хочу отримати нові знання, я хочу бути корисним. Друге – це вміння написати, сформувати свої потреби. Це проєктний менеджмент. Тема номер 3, яка в нас займає третю позицію, це зайнятість. Кожному, також і волонтеру, потрібна робота. Кожна людина буде ефективною, якщо вона буде мати основну роботу. Кожній темі буде приділятись всього 2 години теорії і 16 годин на кожні 2 години це буде практична діяльність.